День перемоги, День матері, свято Європи, День героїв, відзначення Дня перепоховання Шевченка, а ще свято останнього дзвоника. Такі традиційні свята спонукали до проведення у місті ряду заходів. 8 травня тернополян запрошують до Старого парку. О 10-й ранку там вшанують пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Тематичні виставки, присвячені Дню перемоги, пройдуть у бібліотеках міста. Того ж дня, 8 травня, в Українському домі «Перемога» о 12-й відзначить 95-ту річницю Українського Червоного Христа. Концертами, конкурсами, майстер-класами, творчими звітами майстрів мистецтв Теребовлянщини відзначать у Тернополі традиційний День матері. У церквах травень присвячений Пресвятій Богородиці. У багатьох храмах служаться молебні до Божої Матері, які називають у народі маївками. 17 травня в обласному центрі відзначать Міжнародний день сім'ї. Урочисте святкування відбудеться в Українському домі «Перемога» о 15-й. Мистецьке свято до 200-річчя з дня народження Шевченка, річниці перепоховання відбуватиметься на Театральному майдані 26 травня з 10-ї ранку. Заплановано у травні провести ряд спортивних змагань. 9-10 травня на ставі пройде чемпіонат Тернополя з веслування на байдарках і каное, а на центральному стадіоні – всеукраїнські змагання з легкої атлетики. Далі – студентські універсіади, міжнародні змагання з плавання, відкрита першість міста з боксу, шаховий турнір. Професійні свята відзначать у травні працівники музеїв і культури. Школярі завершать навчальний рік 21 травня весняним балом у Березілі, а 24-го продзвенить останній дзвоник. У травні з концертними програмами до Тернополя приїдуть Тарас Курчик 7 травня, Іван Попович 19-го та Ірина Федишин 23 травня.